В Україні за добу виявили понад 7 тисяч нових хворих. Через ускладнення померли майже 400 осіб. За останню добу в Україні одужали більше 27 тисяч пацієнтів. Найбільше нових заражень виявили у Києві, Донецькій та Одеській областях. У столиці на COVID-19 захворіли більше 1000 осіб, 21 пацієнт помер. Одужали більше 3 тисяч киян. На Київщині виявили майже 400 нових випадків захворювань. Померли 13 людей. Одужали більше 800 пацієнтів.